слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Існує така думка в народі, що брехня може бути гарною, коли вона спрямована заради порятунку інших людей, коли вона не має в собі чогось поганого для оточуючих. Така неправда отримала статус святої брехні. Насправді, це поєднання слів є досить дивним, так як ці два слова є прямо протилежні. Святість завжди стосується того, що є Божим, а брехня є ознакою тих сил, які протистоять Богу. Христос про це недвозначно говорив. Ваш батько – диявол, і пожадливості свого батька ви виконувати хочете. Він був вбивцею з самого початку і ніколи не був на боці істини, бо немає її в нього. Коли він каже неправду, то це природно для нього, бо він сам брехун і породжує брехню. У його розпорядженні знаходяться ті, що пропагують лживі чудеса, про що попереджував апостол Павло. І тоді-то з'явиться той беззаконник, що за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами. Усе це він пустить у хід проти тих, хто на шляху до погибелі, хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння. Диявол названий батьком брехні, тобто тим, хто породив брехню тоді, коли підняв повстання на небі проти Бога. Брехня тісно пов'язана з царством темряви. Подібно до того, як існує царство світла та істини, що є Божими, на жаль, до певного часу існує також територія темряви і брехні, де, за словами Христа, панує диявол, князь світу цього. Отже, у такому випадку виходить, що всі, хто обманює, є послідовниками диявола. Ну, а як же бути, спитає дехто, коли неправда говориться заради чиїгось порятунку? Як бути в тих обставинах, коли правди говорити не можна, щоб не трапилося якої біди з іншими людьми? Це питання задають досить часто і при цьому наводять різні приклади життя, коли завдяки брехні було врятовано життя багатьох людей. Взяти приміром приховування євреїв від нацистів у часи Другої світової війни. У цих ситуаціях, якщо говорити правду, то це б означало не що інше, як участь у вбивстві цих нещасних. Оскільки ми торкнулися цієї теми, то слід сказати, що окрім правди і брехні, існує ще й мовчання. Якщо звернемо увагу на Ісуса, якому часто ставили провокаційні питання, то знаходимо, що він часто мовчав. Або відповідав питанням на питання, або зрештою говорив «ти сказав», показуючи, що це думка того, хто запитував. Таким чином, ми можемо бачити, що говорити неправду не потрібно, так само, як і немає необхідності говорити правду, коли вона є недоречною. Існують ще способи не сказати ні те, ні інше. Прихильники так званої святої брехні наводять на доказ своєї теорії випадки, описані в Священному Писанні, в яких деякі люди обманювали для того, щоб врятувати інших людей, і ця брехня виправдовувалася Богом. У приклад ставлять повитух в Єгипті, які приховували новонароджених хлопчиків від вбивств з боку фараона. Бог, написано, благословляв їх за це. У приклад ставиться також віра Рахаві, що сховала єврейських шпигунів у себе вдома і не видала їх владі, хоча їх ретельно шукали. На доказ похвального її вчинку наводиться текст з Біблії. Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Апостол Яків наводить цей приклад. Правда, в цьому тексті зовсім не виправдовується метод, яким діяла Рахав, але сказано про результат її віри. Вона повірила в Бога, якого раніше не знала ні вона, ні її рідні. А ця віра підштовхнула її до такого вчинку – обману воїнів, які шукали лазутчиків у її будинку. Було б дивно сьогодні брати приклад з жінки-язичниці, що нічого ще не знала про Бога, окрім того, що він є сильнішим за інших богів і врятує тих, хто до нього звертається.
Нелогічно користуватися її методами у досягненні мети, оскільки вона по-іншому діяти не могла, бо й не знала. Взагалі Рахав не знала про моральні принципи, які навчав Бог, а віра в живого Бога лише зароджувалася в ній. Таким чином, саме віра цієї жінки знайшла підтримку Господа, бо вона ще не знала іншої науки, ще не була настановлена в істині і не змінилася внутрішньо, щоб чинити згідно морального закону Божого. Сьогодні ми живемо в суспільстві, просякнутому брехнею. Обманюють рекламодавці, переконуючи споживачів рекламованих товарів і наділяючи їх неіснуючими властивостями. Обманюють фальшивими ліками, обманюють чудодійними методами лікування, обманюють обіцянками чиновники. І цей перелік був би дуже довгим. Дуже часто деякі говорять неправду майже несвідомо, не замислюючись про наслідки. Іноді таким чином сподіваються огородити себе від зазіхань оточуючих. Вони захищають інформацію про себе, про деякі факти, які можуть бути використані проти них. Багато ще брешуть з причини того, що не хочуть образити інших людей правдою. Бояться, що їх неправильно зрозуміють або засудять. А хтось береже свій імідж і не готовий показати себе справжнім, переживаючи про думку оточуючих. Причин для обману люди знаходять дуже багато. Серед звичайних брехунів є і патологічні, у яких ця звичка стала хворобою і від якої вони не в змозі позбутися. Побутова неправда, якщо можна так сказати, настільки вкоренилася в наше життя, що ми її просто не помічаємо або навіть і не хочемо помічати. Часом ми обманюємо одне одного навіть там, де це робити не обов'язково. Наслідками такої брехні, як правило, настає розлад у відносинах, втрата довіри. Але ми продовжуємо робити це, незважаючи ні на що. Ті, що звикли обманювати, завжди знайдуть виправдання своєї брехні, і їх неможливо переконати, що можна було б обійтися і без неї. Однак, достеменно відомо, що люди, для котрих Бог є джерелом правди, а воля Божа є понад усе, не тільки усвідомлюють, що усяка неправда є гріхом, але й отримують силу для того, щоб противитися бажанням захищати свої інтереси за допомогою брехні. Неправда, як і будь-яке зло і будь-який гріх, не володіє самодостатньою сутністю, а є відхиленням від Божого задуму. Неправда – це фактично те, чого немає. Це зла вигадка, фантазія, обман, жарт, наклеп. Тому будь-яка неправда, велика чи маленька, має одну й ту ж саму природу. Христос довів, що можна жити правдою, не йдучи навіть на мінімальні компроміси з неправдою, як і з будь-яким іншим злом і гріхом. Саме так і жили перші християни, натхнені прикладом Божественного Вчителя. Під час гонінь на християн серед язичників були такі, які пропонували християнам лише на словах зректися християнства, залишаючись вірними йому в душі. Але християни, розуміючи, що пропозиція зберегти свою віру за допомогою неправди походить від лукавого, рішуче відхиляли такий шлях. Ви слухаєте радіо «Голос надії». Євангельське вчення Ісуса Христа є незмінним духовним законом християн. А вимушену неправду жодним чином не можна вважати такою, яку виправдовувало би Євангеліє і християнське сумління. Ісус Христос, будучи людиною, як і ми, не зробив жодного гріха, і цей факт не дає нам права захищати нашу недосконалу доброчинність. Адже неповна правда варта повної брехні. Можливо, хтось думає, що за допомогою неправди можна легше прожити, але прийде час, він зрозуміє, що сам виявився жертвою обману, адже мова вже буде йти про вічність. Отож, приєднуймося до тих, хто любить і чинить правду. Давайте в небо зір свій піднесе, залишимо свої земні турботи,
за кров пролиту сином на Голгофі. Ти діймем свої руки до небес, і голос свій до Божого престолу. Тому, хто мир за нас, але на третій день воскрес, хвалу віддай. Сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ 71, поштова скринька 36, Голос Надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.голоснадії.org. До наступної зустрічі! Щоб мали ми життя і нове небо, співаймо славу Богові в цю мить, співаймо й прославляймо Його всього.